Чи почнеться війна між Сполученими Штатами та Іраном? Цілком серйозно обговорюють зараз політики і військові експерти. Усе це – наслідки спецоперації, в якій американські військові вбили в районі аеропорту Багдада іранського генерала Касема Сулеймані, командувача сил спецпризначення Корпусу вартових Ісламської революції. Як усе було? До чого це може призвести? І що відбувається зараз у самій Америці? Дмитро Анопченко докладніше. Сьогодні вночі, за київським часом, біля аеропорту Багдада, в околицях якого розташовані американські військові бази, пролунали потужні вибухи. Ракетні удари завдавали з безпілотників по колоні автомашин, що рухалася автострадою. Згодом стало відомо, це спецоперація Пентагону, мета якої – усунути генерала Касема Сулеймані, людину з чорного списку ООН, причетну до розробки ядерної та ракетної програми Ірану. США звинувачують його і в організації недавнього нападу на своє посольство в Багдаді. За даними МЗС Ірану, під час удару разом із Сулеймані полягло ще 10 людей. У Пентагоні загибель Сулеймані підтвердили. У заяві американського військового відомства йдеться, що удар розпорядився завдати особисто президент Трамп. А журналісти наводять подробиці, отримані від джерел, обізнаних із ходом операції. Трьома годинами раніше була ще одна атака дронів, але тоді генерал не постраждав. Тіло генерала впізнали по каблучці на пальці, і військові зараз чекають результату аналізу ДНК, щоб впевнитися, загинув саме той, на кого вони полювали. Іракська влада зараз запевняє, що американці діяли у повній таємниці і не повідомили про операцію, що готується, ані їх, ані коаліцію. Так само не знали нічого і в Конгресі. І це зараз викликало різку критику дій Трампа, мовляв, він не відає, що творить, і втягує світ у нову затяжну війну. Втім, заради справедливості варто сказати, що як головнокомандувач президент має право давати наказ про початок військових операцій. Згода Конгресу йому тільки для початку повноцінної війни потрібна. Спікер Палати представників Ненсі Пелосі заявила, цитую, «Вбивство Сулеймані викликало ризик небезпечної ескалації насильства і зажадала від Білого дому негайної доповіді. А ось самі конгресмени розділилися. Республіканці, наприклад, Лінсі Грем, вітають президента і дякують за рішучі дії, а демократи, той самий Берні Сандерс, запевняють, це вбивство наближає Америку до катастрофічної війни на Близькому Сході. Колишній віцепрезидент Джо Байден, і зовсім категоричний, сказав, Трамп кинув динамітну шашку в порохову бочку. Побоювання політиків не безпідставні. Іран, якщо і не відповість війною, аналітики вважають, що це малоймовірно, то відомститься. І хто знає, де саме завдадуть удар у відповідь. Вашингтон вже закликав всіх американських громадян негайно залишити Ірак за можливості скористатися найшвидшим засобом пересування – літаками. Влада Нью-Йорка відкрито заявляє, побоюється спроб терористів відплатити за цю атаку. Мер міста навіть зібрав термінову нараду з силовиками, щоб запровадити в мегаполісі посилені заходи безпеки і захистити городян від можливих терактів. Американська армія зараз у стані підвищеної бойової готовності, а телеканал Fox News із посиланням на власні джерела у Білому домі повідомляє, що американська адміністрація прораховує всі варіанти розвитку подій. Втім, запевняє, що готова до них і готова до реакції. Власне, про це зараз кажуть і держсекретар Помпео, і той самий президент Дональд Трамп. В екстреному прямому включенні на CNN Майк Помпео запевняє глядачів, авіаудар був неминучим. Рішення Трампа усунути Сулеймані врятувало сотні життів, а до будь-якої реакції Ірану в США готові. Для адміністрації Трампа є пріоритетом захистити американців. Ми вибрали слушний час. Останніми тижнями посилюємо міжнародну коаліцію в цьому регіоні. Робимо все, щоб утримати Іран від агресії і продовжимо готуватися до відповіді на будь-які дії. Висловився і президент Трамп. Щоправда, не особисто, а за звичкою у Твіттері. Генерал Касем Сулеймані вбивав або тяжко ранив тисячі американців протягом тривалого періоду часу і планував убити ще більше, але попався. Він був прямо або опосередковано винен у загибелі мільйонів людей, зокрема багатьох протестувальників, убитих у самому Ірані. Написав президент. При цьому, за даними джерел у Білому домі, Трамп і його оточення стурбовані зараз неможливою військовою відповіддю Ірану. В неї команда президента не вірить, а кібератаками на США. За даними розвідки, нібито саме вони можуть стати відповіддю Ірана та його союзників на усунення Сулеймані. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».